Міжнародний день толерантності відзначається 16 листопада в усьому світі. Його запровадили у 1995-му за рішенням ЮНЕСКО. Саме цього дня ухвалили Декларацію принципів терпимості. У ній йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етнічної належності чи кольору шкіри. Декларація принципів терпимості звертається до держав, які мають гарантувати створення справедливого законодавства, дотримання правопорядку, судову та адміністративних норм. І хоча наша держава прийняла основні міжнародні документи із захисту прав людини, та суспільство ще далеке від того, щоб стверджувати, що толерантність – це ознака нашого життя. ЮНЕСКО пропонує відзначати День толерантності у школах і вищих навчальних закладах усіх країн-членів Організації Об'єднаних Націй, щоб вчити молодь не просто бути такими, як всі, а поважаючи інших, висловлювати свою точку зору та відстоювати власну позицію.